Вітаю, у студії Лідія Середюк. На стінах франківських будинків упродовж останніх декількох днів розміщують оголошення про відключення газу, автором яких є ПАТ «Івано-Франківськгаз». Причина – відсутність актів перевірки справності димовентканалів. Відключення через таку причину може бути незаконним, розповідає виконавчий директор будівельної компанії «Балтія Сервіс» Максим Сирлик. Якщо помешкання давно не проходило перевірку, потрібно звернутися до управителя чи спеціалізованого підприємства для її здійснення. Двадцять сьомий міжнародний пленер художників розпочався у Івано-Франківську. Цьогоріч участь у ньому візьмуть 20 митців із 5 країн. Докладніше в сюжеті Діани Коржук. Архітектура старовинного Станіслава – така тема цьогорічного міжнародного пленеру художників. Митці з України, Латвії, Хорватії, Угорщини та Білорусі впродовж 9 днів знайомитимуться з старовинними будівлями Івано-Франківська. В кінці пленеру художники презентують свої полотна, на яких покажуть архітектуру часів Станіслава. Ми хочемо заакцентувати нашу громадськість і громадськість України і зарубіжжя, що Станіслав, тепер Івано-Франківськ, це є культурний місто з прекрасною архітектурою, яку треба зберігати. Латвійська художниця Ілона Дріліня приїхала в Івано-Франківськ вперше. Мисткиня каже, що в місті Єлгава, де вона живе, 90% архітектурних пам'яток знищили під час Другої світової війни. Натомість в Івано-Франківську збереглося багато історичних будівель. Сьогодні дорогою сюди ми йшли по вулиці Шевченка і ще однією вулицею. І нас дуже вразила архітектура ваших будинків. Там не лише фасади, а житлові будинки. Відкриття постпленерної виставки відбудеться 3 травня в Фуртичній галереї «Бастіон». Діана Коржук, Роман Булелик, ЮА «Карпати». У рамках молодіжного екологічного тижня «Жити в стилі еко» вчить бібліотека сьогодні, 24 квітня, о 15:30. На базі обласної бібліотеки для юнацтва відбудеться захід «Доля планети у наших руках». Про це розповідає бібліотекар читального залу Валентина Мельник. На захід завітають учні Івано-Франківського академічного ліцею-інтернату обласної ради. Відбудеться презентація відео про факти в цифрах і фактах забруднення України, щоб діти більше дізналися про те, скільки яка територія забруднена, чим. А також буде така цікава інформація, цікаве відео про те, як в інших країнах переробляють сміття. Наприклад, цікавим є тим фактом, що в Індії, думаю, було б добре навіть позичити, що в Індії всі паперові обгортки від цукерок, від шоколадок використовуються для будівництва доріг. Наразі в мене всі новини. З вами була Лідія Середюк. Далі в ефірі «Карпатський ранок», а наш наступний інформаційний випуск дивіться о 8:30.